Кращі казки на ніч. Казка про сороку з тік-ток та їжачка Буля. Їжачку Булю в школі задали важливий проект. Йому потрібно було за місяць вивчити всі про свою майбутню професію і зробити презентацію, в якій слід пояснити всі плюси обраної справи. Їжачок довго ламав голову над тим, яку професію почати вивчати. Він був ще маленький і не знав, чим хоче займатися, коли виросте. Казка про сороку розповість про те, як Буль посварився з однокласницею через різні погляди на майбутнє. Їжачок довго ходив з боку в бік по кухні, поки його не зупинив тато. Що трапилося? Нам задали завдання про професії, але я поки не знаю, ким хочу стати, коли виросту. Але нам потрібно вже зараз цілий місяць вивчати особливості якоїсь спеціальності і зробити презентацію про неї. Давай подумаємо, ким же ти можеш стати? Можливо, космонавтом? Ні, це складно. Можливо, блогером? Або космонавтом? Або офіціантом? Або космонавтом? Ну, тато, чому б і ні? Тільки уяви, ти будеш літати по космосу, ходити по інших планетах, побачиш Землю здалеку, допоможеш тисячам людей полетіти у відпустку не в Туреччину, а на Марс. Як цікаво. Навіть не знаю. Можливо, все-таки блогером? Блогер ти будеш тільки через мій труп. Це найдурніший в світі заробіток. Погоджуйся бути космонавтом. Їжачок Буль все одно не міг придумати нічого оригінального. Тому погодився вивчати всі тонкощі професії космонавта. Він днями і ночами сидів в енциклопедії, дивився ролики на Ютуб і читав книги про космос. Він читав книгу навіть в шкільній їдальні. Одного разу до нього підійшла сорока. «Допоможи зняти мене з подружкою на телефон», – попросила вона. Їжачок взяв телефон і почав знімати те, як сорока і її подруга їдять суп. Їм було дуже весело, і вони насміялися втрьох. «У тебе вийшло відмінно. Не у кожного так добре виходить знімати ролики. Можеш допомогти нам ще сьогодні познімати ролики?» – запитала сорока після того, як вони закінчили, і вона подивилася результат. «Не можу. Мені потрібно читати про космос. Вам теж раджу поменше роликів для TikTok знімати, а почати готувати ваш проект. Але TikTok – це і є мій проект. Я хочу стати блогером-тіктокером, коли виросту. І твої батьки дозволили тобі займатися цією нісенітницею? Вони не вважають це дурницею. Моє життя – це казка про сороку. Я роблю те, що мені подобається, і мене дивляться інші. Ось я хочу стати космонавтом. Це дійсно потрібна професія. Я зможу відправляти людей в космос. А я роблю життя людей веселим тут, на Землі. Я доведу тобі те, що моя професія важливіше. Ось побачиш мою презентацію в кінці і все зрозумієш», – відповів їжачок Буль. Казка про сороку тривала, поки Буль читав нудні для нього книги. Сорока сміялася, танцювала, стрибала і раділа життю під модні пісні. В її TikTok ставало все більше лайків і переглядів. Їжачок вже на пам'ять вивчив всі планети Сонячної системи і особливості будівництва ракет. Сорока ходила з подружками в ліс і кіно, проводила багато часу в телефоні, а Буль весь час присвячував вивченню космонавтики. Нарешті настав день здачі проєктів.